кстати, Александра, поделитесь, будь ласка, вашим вражением от сегодняшнего перегляду фильму «Где ты, Адам?». Знаете, найголовнішим враженням я підловив що себе на думці, що мрію, аби всі мої знайомі друзі подивилися. Мені здається, це найкраще враження. І, знаєте, у режисера є завдання зробити так, щоб ми випали із того часу, де ми живемо. Пам'ятаєте слова Маріни Цвітаєвої? Я маю право не бути собственним сучасником. То певною мірою випасти із тривог і переживань цього часу і переміститися в інший час. Коли читаєш справжню літературу, ти в неї поміщаєшся, ти в неї переходиш. Отак і справжніми фільмами вони не повинні просто дати нових барв твоєму життю. Вони просто повинні тебе викинути із твого життя і перемістити в якесь інше. Ми реально побували на Афоні. Ми реально побували в Дохері, я там нещодавно був, рік тому. І для мене це було не просто повернення, а погляд з іншого боку. Погляд із середини, особливо моменти построгу монаха, коли хотілося б, щоб ця хвилина не закінчилась. Не знаю, я вражений. Я вражений. А поділіться також вашими враженнями від сьогоднішньої прем'єри. Бо це ж була прем'єра «Небесна Україна», так? Так, і ви... Це нова для вас роль була? Так, зрозуміло, це зовсім інакше. Чому? Тому що «Где ти, Адам?» – це саме фільм. Він знятий в форматі кіно. «Небесна Україна» – це телевізійний формат, формат, який передбачає спробу достукати до тих людей, які поки що поверхнево дивляться на все, що стосується церкви, святості і так далі. Це різні речі, їх, мабуть, небезпечно було ставити один після одного, тому що це зовсім різне. Але я радий, що мені не хотілося відвертати очей. Знаєте, часом дивишся на свою творчість і хочете відвернути очі. Так, о Боже, як це трапилось. Мені не хотілося відвертати очей. Для тієї головної маси, з якою ми маємо справу, тому що я як священник саме місіонерського напрямку, я працюю із неоцерковими людьми. І мало того, людьми, яким навіть і близько не цікаво. І саме тому такі фільми, як «Где ты, Адам?», до них, як до справжнього вина, треба вже мати смак. Дозріти, так? Дозріти. І ми працюємо в трошки інакшому форматі. Ми пробуємо просто розморозити, бодай, ту шкарлупу, яка є на людях донині, вже навіть в 21 столітті, що вони, можливо, через декілька років, через декілька десятиліть прийшли із повним розумінням того, що буде показуватись в фільмі «Где ты, Адам?». Саме тому мені приємно, що от вони... Це небезпечно було, це дивно, але вони були поруч, як два зовсім різних формати, які працюють на одне. Тобто ви хочете посіяти ось те зернятко, яке через там декілька десятків років проросте? Ви знаєте, от переб'ю тут вас, я не скажу. Наш фільм «Небесна Україна» навіть не зерно. Це спроба зацікавити. Це спроба, взагалі, показати, що ця тема є. І що вона не така єлейно проста, і зрозуміла, як ви думаєте. Вона може бути живою, може бути відкритою, може бути радісною, може бути такою ж динамічною, як наше кіно «Небесна Україна». Воно динамічне, воно все в різних кадрах, в різних перемінах, але через отаку динаміку прийти до зовсім іншої динаміки, до динаміки монастиря, де динаміка зовсім інша, де динаміка неначе трошки застигла, і де весь рух відбувається всередині. От через рух ззовні прийти до руху всередині. Як думаєте, саме молодь, щоб молодь зацікавити, який це має бути напрямок, які основні, от три такі основні складові тезиси, щоб саме молодь зацікавити? Знаєте, молодь вона різна, і як показує моя практика, якраз молодь прагне серйозності. І з молоддю швидше проходимо цей шлях від простого матеріалу типу «Небесної України» до глибокого, як «Где ты, Адам?». Там цей шлях набагато коротше. Молодь зараз швидка, і вона швидше проходить той шлях, який нашим батькам, або моїм однолінкам, вже трошки старшим, тому що мені вже теж під 40, доводиться проходити трошки довше. Молодь насправді хоче серйозності. Знаєте, ми підмітили на деяких фестивалях і зустрічах молодіжних, молодь найбільше згадує літургію, молодь найбільше згадує розмови про молитву, розмови про звершення саме свого аскетичного життя. Саме тому, мені здається, тут не варто нехтувати. Коли я кажу про 90%, я не кажу лише молодь. Я кажу, що загалом 90% людей потребують певного місточку, певного маленького містка. І цими містками може бути якісне кіно
не сугубо православне, але просто хороше кіно, в якому буде натяк на те, що існує інший світ. І в цьому інакшому світі є особливі люди, от такі як отець Ігумен, про якому сьогодні дивилися. Дякую, велике.